знаете, да, в нашей стране проводится комплекс профилактических мер перед Евро-2012. Также проводится операция «Автобус». Знакомы ли об этом? Да, да, да. Значит, нарушение правил технического состояния ведет у нас к чему? Повышенной опасности эксплуатации транспортного средства. Соответственно, в дальнейшем это может быть ДТП, правильно? Так точно. Цель наша профилактика, как говорится, уменьшить эту статистику, травматизм на дорогах. Профілактична бесіда з водієм, а потім невеличкий фільм, у якому інспектори руху показують наслідки недбалої поведінки за кермом. Ціна такого недбальства – людське життя. Сергій за кермом вже років зо 30. Каже, доводиться інколи порушувати правила дорожнього руху. Втім, здебільшого це трапляється через провину пішоходів, які просто не дивляться по сторонах та буквально кидаються під колеса, або ж через розбиті вщент дороги. І от це ж ще й держить, що внимання, даже внимання, внимання. Їдеш і переживає за пасажирів, за переді сидючої машини, і за основним за заднім сидючою машиною. Дуже за всіми сторонами треба соблюдати. Навіть якщо боковий неправильно, задній щось там ошибається, або передній, все одно треба якось предотвратити залишився в стороні обстановку, щоб не призводити аварію. Напередодні Євро-2012 та літніх канікул Державтоінспекція розпочала акцію «Автобус». А якщо точніше, то ледь закінчивши одну подібну акцію, відразу розпочала іншу. Перевіряють не тільки водіїв і технічний стан автобусів та маршрутних таксі. Під пильним оком ще лікарі та техніки, які випускають водіїв та автобуси на маршрут. Мовляв, щоб не було формального підходу власників транспортних підприємств. Большое внимание обращают на прохождение водителями предрейсового осмотра, так как, сами видите, погодные условия, у нас жара, очень много водителей, которые, как говорится, давление, должны проходить медика-механика, обращается на это внимание, для того, чтобы пассажиры могли безопасно себя чувствовать во время передвижения маршрутных транспортных средств. Працівники ДАІ наголошують, що завдяки профілактиці і постійному контролю останнім часом кількість аварій, особливо за участі маршруток, значно зменшилась. Олексій Фалін, Петро Ковальов, «Події».